Адресні таблички за єдиним зразком. У Дніпрі розробили концепцію розміщення адресних табличок на багатоквартирних будинках. Тестувати їх розпочали на фасаді будинку номер 29 по вулиці Шолохова, що на житловому масиві Ломівській. Там вивісили 33 тимчасові таблички. Незабаром їх замінять на більш довговічні. Місцеві жителі розповідають, іноді бувають проблеми з навігацією, а на старих табличках, якщо вони взагалі є, часом не видно адреси. Встановленням адресних табличок в подальшому буде займатися балансоутримувачі. З власної ініціативи вони зможуть отримати макет і виготовити таблички для свого будинку. Ми не говоримо о розмірі шрифта більше-менше. Ми говоримо про те, що її повинні бачити з определеного розстояння. І розмір букв не завжди говорить про те, що ця табличка буде видна. Важно, тут навіть просвіти між буквами і в шрифті важливі для читаемости, чем сам размер шрифта. Поэтому тут все рассчитано. Город сделает общий макет, сделает технические условия, и все будут понимать, под какой макет необходимо это делать. Поэтому это вопрос именно города. А уже каждая ОСМД, смотря по своему бюджету, по своему карману, выберет, возьмет этот макет и где захочет, закажет эти таблички, то есть в каком исполнении им нравится. Спасибо табличкам, я теперь точно буду знать, в каком подъезде живу. 3 года прошло, я только узнал об этом. Ну, на белом фоне, большими черными цифрами. Ну, даже незрячий хорошо все увидит. И без очков, и без... Да. Так что все нормально.